В ранковій тиші невеликого українського містечка, де кожен куточок дихав історією та теплом, Катерина виходила з маленького магазину на центральній вулиці. Сонце повільно піднімалося над старовинними дахами будинків. Його м'які промені ніжно осівали бруківку. Відчуття легкого ранкового холоду перепліталося з теплою надією на новий день. А в повітрі відчувалася особлива магія, немов саме життя готувало сюрприз. Катерина завжди була дівчиною з глибокими очима та ніжною посмішкою. Але сьогодні щось було інакше. З мішком свіжих апельсинів, який вона щойно придбала, вона повільно ступала по тротуару, коли її увагу раптово привернув блискучий рекламний плакат на вітрині сусіднього магазину. У цей момент, не зволікаючи, вона зачепила за край сумки, і вона порвалася. Апельсини, яскраві та соковиті, розсипалися по асфальту, ніби маленькі сонячні кульки впали з неба. Зніяковіла й засоромлена, Катерина спробувала зібрати розкидані плоди, але руки почали тремтіти, а думки метались між соромом і розгубленістю. Саме в той момент, коли вона ледве встигала зорієнтуватися в ситуації, до неї підійшов незнайомець. Олександр, молодий чоловік із лагідними очима та впевненим кроком, який йшов поруч. Помітив сум'яття на тротуарі, він миттєво кинувся на допомогу. «Дозволь, я допоможу тобі», – тихо сказав він, піднімаючи апельсини. І так він по асфальті збирав їх і збирав. Його голос, сповнений доброзичливості, здавався їй немов музикою, що розсіювала всю напругу моменту. Катерина, зустрівши його уважний погляд, відчула, як щось у її серці почало розквітати. Вона ледве змогла вимовити подячне слово, а Олександр продовжував акуратно збирати апельсини, кожен з яких, здавалося, несе частинку нового початку. Під час того короткого, але дуже насиченого моменту вони обидва почали розмову. Олександр поділився, що нещодавно переїхав до цього містечка, шукаючи можливості для нових звершень. А Катерина, відверто зізнаючись, розповіла про важкий період у своєму житті, коли минулі розчарування залишили болючі шрами на її душі. Незважаючи на це, вона завжди вірила, що кожен новий день може подарувати шанс на відродження. «Ти віриш, що кожна випадковість має свій сенс?» – обережно запитала вона, коли вони продовжували збирати апельсини. «Вірю», – відповів Олександр, – «адже саме випадковості можуть змінити наше життя назавжди». З кожним новим апельсином, який вони піднімали разом, ніби відроджувався дух надії. Катерина згадувала, як в дитинстві вона з захопленими очима допомагала матері готувати свіжовичавлений апельсиновий сік, який наповнював дім солодким ароматом радості. Цей запах завжди символізував тепло та затишок. І зараз, у поєднанні з теплом Олександра, в її душі пробуджувалась довго забута віра в щось краще. Навколишні перехожі ненавмисно ставали свідками цієї маленької, але дуже значущої події. Деякі з них зупинялися на мить, щоб подивитися,
як дві незнайомі душі через дрібницю починають знаходити один одного. Місто, яке щодня носило в собі історії минулих поколінь, мовчазно приймало новий виклик долі, даруючи кожному випадку можливість для зустрічі. У той же момент, коли апельсини були акуратно зібрані, Катерина, поглянувши на годинник, зрозуміла, що втратила багато часу. Проте замість того, щоб відчути розчарування, вона відчула тепло від короткої, але яскравої зустрічі. Вони обмінялися номерами телефонів, і кожен із них відчував, що цей випадковий інцидент став відправною точкою до чогось значно більшого, ніж просто коротка допомога. Після цього випадку Катерина повернулася додому і думала собі про щось хороше. На душі було одночасно і тепло, і неспокійно. Спогади про минулі болі змінювалися новою, ніжною надією. Вона згадувала розмову з Олександром, як він з серйозністю говорив про те, що випадковості – це не просто безглузді події, а маленькі дарунки долі, які можуть подарувати шанс на справжнє щастя. У своїй маленькій квартирі вона сідала за стіл і писала в блокноті, намагаючись зафіксувати кожну деталь цієї зустрічі. Її руки, що ще тремтіли від емоцій, старанно записували думки, відчуття, захоплення, легку тривогу через минулі розчарування та тиху віру в майбутнє. Для неї кожен апельсин, що вона уявно збирала, ставав символом нового початку. Олександр, повертаючись додому після зустрічі, довго сидів на зупинці. Він згадував, як його життя до цього моменту було сповнене невдач і розчарувань. Але цей випадковий акт доброти, ця невимушена зустріч із Катериною змусили його знову повірити у красу людської душі. Він уважно аналізував кожну мить, кожну посмішку. Все це, здавалося, допомагало йому відкривати в собі забуті раніше почуття. Місто навколо тихо прокидалося до нового дня. Вузькі вулички, будівлі та затишні кафе створювали неповторну атмосферу, де минуле та сучасність перепліталися в єдине ціле. Здавалося, ніби саме ці вулички, кожна з яких мала свою історію, підказували, що кожна маленька зустріч може стати частинкою великої краси. Не минуло й багато часу, як життя двох нових знайомих почало набувати нових барв. Наступні дні принесли їм ще безліч випадкових зустрічей. Вони разом прогулювалися вузькими вуличками, відвідували маленькі кав'ярні, де кожна чашка ароматної кави нагадувала про той незвичайний ранок. Під час прогулянок, сидячи на лавочках у парках чи під старовинними арками, вони ділилися своїми мріями, болями та надіями. Кожна розмова ставала кроком до того, щоб відкрити один одному свої найглибші секрети. Катерина відкривала Олександру історії свого дитинства, розповідала про те, як її батьки завжди вчили знаходити красу у дрібницях, як навіть найпростіший апельсин може нагадати про тепло рідного дому. Вона зізнавалася, що колись болі минулих розчарувань здавалися нездоланними, але тепер, бачачи доброту в очах Олександра, вона повільно навчалася довіряти знову. Олександр у свою чергу розповідав про свої давні мрії та невдачі.
Він згадував, як у дитинстві мріяв про великі пригоди і незвідані світи, але життя часто змушувало його відмовлятися від мрій. Проте кожна розмова з Катериною надихала його знову повірити, що попереду є світ, сповнений можливостей. Одного дня під час затишної прогулянки в старовинному парку, коли осіннє сонце фарбувало листя в золото і червоне сяйво, вони сіли на стару дерев'яну лавку. Під величезним дубом шелест опалого листя і легкий вітерець створювали атмосферу спокою, яка дозволяла забути про всі турботи. Ти коли-небудь відчувала про життя подібне щось до цієї осені? Запитав Олександр, дивлячись на танцююче листя. Так, відповіла Катерина, іноді мені здається, що кожна осіння крапля – це як новий початок, незважаючи на те, що все здається тимчасовим. Їхні слова прості й щирі наповнювали простір навколо незримою гармонією. Вони говорили про мрії, про страхи і про надію, що навіть у найскладніші часи можна знайти сили для нового початку. Кожна розмова, кожна зустріч наближала їх до розуміння, що справжня любов народжується з простих життєвих випадковостей. Проте, як і в будь-якій великій історії, доля готувала свої випробування. Катерина час від часу відчувала, як минулі розчарування підкрадаються до неї. Згадуючи минулі болі, вона боялася, що знову може опинитися у вирі невдач. Олександр теж носив у собі тіні минулого, що іноді поверталися у вигляді сумнівів і страхів перед майбутнім. Попри це, кожний їхній спільний момент ставав символом сили та віри. Прогулянки під дощем, коли легкі краплини стікали по обличчях, ставали для них нагадуванням, що навіть у найпохмуріші дні можна знайти тепло людського серця. Катерина навчилася відкриватися, дозволяти собі відчувати радість, а Олександр сміливо дивитися в очі невідомості, знаючи, що поруч завжди буде підтримка. Вечірні години приносили нові роздуми, коли місто занурювалося у спокій і ліхтарі м'яко освітлювали старовинні вулички. Обидва герої поверталися додому з відчуттям, що життя подарувало їм шанс на відродження. Катерина сиділа біля вікна своєї невеличкої квартири, замислено вдивляючись у нічне небо, де кожна зірка здавалась символом мрій і надій. Вона згадувала кожну мить зустрічі з Олександром, кожне слово, що змушувало її серце битися швидше. Олександр, повертаючись до свого маленького осередку, сидів з щоденником у руках і намагався зафіксувати у ньому кожну деталь цього дня. Він писав про те, як невеличкий інцидент з апельсинами став справжнім пробудженням, як кожна мить з Катериною набувала сенсу і відкривала нові горизонти для мрій. Його слова були простими, але щирими, адже він розумів, майбутнє може бути несподіваним, але саме в ньому криється краса життя. Наступного ранку Катерина прокинулася з відчуттям легкості, що заповнювала її душу. Вона відчувала, що кожен новий подих – це можливість змінити своє життя, подарувати собі шанс на щастя. Відкривши вікно і вдихнувши свіже повітря, вона згадувала слова Олександра та тепло його погляду. Натхненна вона написала йому кілька рядків, дякуючи за допомогу і за ту дивовижну зустріч у їхньому серці. І ось, незважаючи на всі труднощі, що насувалися на горизонті,
життя продовжувало плести свою казкову історію. Кожен день приносив нові зустрічі, нові випробування і найголовніше нові можливості для зростання і відкриття себе. Катерина та Олександр поступово знаходили один в одному відповіді на запитання, які мучили їх протягом років. Чи можливо знову відчути справжню радість? Чи може випадково стати початком якась зустріч великої любові? Так серед розкиданих апельсинів і тихих розмов народжувалася історія, що обіцяла змінити їхнє життя. І хоча шлях був сповнений невідомості та труднощів, кожна спільна мить була доказом того, що справжня любов – це здатність знаходити світло навіть у найтемніші часи. Перші дні після незвичайної зустрічі розкривали перед Катериною та Олександром нові грані життя. Їхня історія, немов ніжна мелодія, розгорталася повільно, проте кожна нота набувала особливого значення. Протягом цих днів вони проводили разом більше часу, все більше відкриваючи одне одному свої мрії, страхи, минулі розчарування та таємниці, приховані глибоко у душі. Одного прохолодного ранку, коли місто ще ледве прокидалося, Катерина отримала несподіваний дзвінок від своєї подруги Марії. Вона запросила її на зустріч, щоб обговорити нові робочі можливості, але Катерина відчувала, що її думки постійно поверталися до Олександра. Незважаючи на цікаву пропозицію, вона вирішила провести цей день з ним. У невеликому кафе, яке розташовувалося на околиці міста, вони зустрілися зранку. Олександр уже сидів за столиком біля вікна, спостерігаючи за тим, як перші промені сонця торкаються дороги. Катерина підбігла до нього, трохи зачарована і нервово посміхнуючись. «Доброго ранку, Олександре», – сказала вона, присідаючи навпроти. «Доброго ранку, Катерино. Як ти сьогодні?» – відповів Олександр, дивлячись на неї за чашкою ароматної кави. Вони почали обговорювати свої мрії та плани на майбутнє. Олександр розповів про свої плани відкрити невеликий книжковий магазин, місце, де кожен міг би знайти затишок, поринути у свій літературний, духовний стан. Він вирішив, що слова здатні зцілювати і надихати, тому мріяв створити простір для душевних зустрічей. Катерина ж, розповідаючи про свою пристрасть до живопису, поділилася ідеєю організувати виставки місцевих художників. Адже кожний малюнок – це історія, що чекає на свого слухача. Проте, як це часто буває в житті, на горизонті з'явилися перші хмари. Зі свого боку, минуле Катерини іноді накладало свій відбиток на теперішній день. Вона неодноразово відчувала сумніви та страх перед знову відкрити нових стосунків. Спогади про розчарування, які колись залишали гіркий післясмак, змушуючи її замислюватися, а чи не стане це ще одним болем. Одного вечора, коли небо було вкрито густими хмарами, Катерина отримала несподіване повідомлення від родича. Її батько, з яким вона давно майже вже не спілкувалася, запросив її на сімейну зустріч. Незважаючи на внутрішнє бажання втекти від минулих ран, Катерина зрозуміла, що вона не може уникнути цього виклику. Вона поділилася своїми переживаннями з Олександром, який слухав її уважно, обіймаючи словами підтримки.
Я знаю, що це буде нелегко, але ти не сама, тихо промовив він, дивлячись в її очі. Дякую, Олександре, відповіла вона, відчуваючи тепло, що розтішало її сумні думки. Сімейна зустріч виявлялася справжнім випробуванням для Катерини. Її батько, людина з суворими поглядами на життя, неодноразово критикував її вибір і сумнівався у здатності дівчини змінити своє життя. Розмови ставали емоційно насиченими і заповненими образами минулого. Катерина відчувала, як у ній знову прокидаються старі болі, а незворотність часу примушувала сумніватися у власній силі. Повертаючись додому, Катерина часто згадувала теплоту голосу Олександра, його обійми, які ніби надавали їй сил. Вона почала розуміти, що її серце, хоч і поранене раніше, готове знову відчути справжню любов. Однак у цьому процесі були не лише солодкі моменти, а й миті сумніву та суму. Олександр теж не був чужим до випробувань. Він отримав несподіване повідомлення від колишнього друга, який розповів про труднощі. Друг просив допомоги, адже йому довелося стикатися з обманом ділових партнерів і несправедливістю ринку. Олександр відчував глибокий сум і безсилля, бачачи, як важко знайти підтримку у світі, де кожен крок наповнений ризиком. Ці події накладали свій відбиток на його душу, примушуючи його розмірковувати, чи зможе він встояти перед новими випробуваннями. Одного похмурого вечора, після важкого дня, коли дощ стукав по вікнам, Катерина і Олександр сіли разом у вітальні. Тиша кімнати була прорізана лише звуками дощу і тихими зітханнями. Вони розуміли, що кожен з них несе в собі свої ранені серця, але саме ці рани стали підґрунтям для нової надії. «Чи думаєш ти, що справжня любов може подолати всі труднощі?» – обережно запитала Катерина, дивлячись удалечінь, ніби шукаючи відповіді в мерехтінні вогнів за вікном. «Я вірю, що вона має силу лікувати навіть найглибші рани», – відповів Олександр, стискаючи її руку. «Але для цього потрібно бути готовим до компромісів і не боятися болю, який може з'явитися на цьому шляху». Ці слова стали для неї справжнім оберегом, спонукаючи відкритися ще більше. Вона почала сміливо ділитися з ним своїми внутрішніми страхами, розповідала про кожну незакриту рану, що залишилася від минулих стосунків. Олександр уважно слухав, намагаючись зрозуміти кожну деталь її болю і кожне слово, що вона промовляла. Ці слова ставали для нього кроком до того, щоб зміцнити їхній зв'язок. Незабаром на горизонті з'явилися й інші виклики. Життя виявилося складнішим, ніж просто романтичні зустрічі. У затишних кав'ярнях чи прогулянки старовинними вуличками. Одного дня, коли місто розбуджувалося під ранковими променями сонця, Олександру прийшлося зіткнутися з несподіваною кризою на роботі. Його плани щодо відкриття книжкового магазину раптово опинилися під загрозою через фінансові труднощі. Новини від банку, де він сподівався отримати кредит, були розчаровуючими. Документи затримувалися, а ринку з'явилися конкуренти, готові скористатися будь-якою можливістю. Цей удар прийшов несподівано і сильно вразив його. Він почув себе розгублено, як дитина, що втратила свій улюблений іграшковий ведмедик. Попри зовнішню впевненість, всередині все кипіло від сумнівів. Олександр починав задавати собі питання, чи варто продовжувати боротися за мрію,
чи краще відмовитися від задуманого і піти іншим шляхом. Катерина, побачивши, як змінився його настрій, не могла стояти осторонь. Вона пропонувала свою підтримку, влаштовувала вечори, коли разом переглядали старі фотографії, згадували кращі моменти минулого, намагаючись повернути йому віру у власні сили. «Ми разом пройдемо через це, Олександре», – сказала вона одного вечора, ніжно притискаючи його руку. «Я просто боюся, що втратимо все», – визнав він. Його голос затремтів від невимовного страху. Любов – це не лише радість, а й здатність підтримувати одне одного у найскладніші хвилини, впевнено додала Катерина. Разом вони шукали вихід із ситуації. Олександр вирішив звернутися до старих знайомих, щоб знайти інвестора або хоча б отримати пораду. Катерина тим часом організувала декілька виставок у місцевих галереях, щоб підняти його мораль і показати, що творчість і краса можуть народити нові можливості. Вона допомагала йому знайти натхнення у кожній деталі, що кожна нова ідея, як апельсин, який колись впав на тротуар, може стати початком великої справи. Водночас під тінню старовинних будівель і вузьких вуличок, де їхня історія починалася, розгорталися й інші життєві драми. Родинні конфлікти, незадоволення сусідів і навіть дрібні непорозуміння між друзями ставали для пари справжніми випробуваннями. Одна з таких історій трапилася під час спільного святкування Дня міста. Катерина запросила своїх знайомих, а Олександр організував невеличкий виступ для місцевої молоді, де кожен мав можливість висловити свою думку про майбутнє. Але серед святкової метушні з'явилися люди, які не розуміли нових стосунків і ставили під сумнів щирість їхніх почуттів. Образливі коментарі, плітки та навіть відкриті суперечки призводили до того, що атмосфера святкування ставала напруженою. У розпал одного з таких вечорів, коли суперечка досягала свого апогею, Катерина опинилася перед вибором – захищати свою незалежність і боротися за свою правду, чи відступити, щоб не зачепити рани, що ще не встигли загоїтися. Вона з легким болем у серці виступила на захист своєї особистості, нагадуючи присутнім, що кожна людина має право на власні почуття і рішення, яка вона обирає сама. Її голос, хоч і хиткий від емоцій, все ж лунав впевнено, змушуючи навіть найбільш критичних мовчати. Після цього інциденту у повітрі повисла тиша, і навіть найжвавіші обговорення стихли. Олександр обійняв Катерину, мовчки обіцяючи, що завжди буде поруч, незважаючи на всі негаразди. Саме в ті хвилини вони розуміли, що справжня любов не боїться вогню, суперечок і буревіїв, а знаходить свою силу у взаємній підтримці. Одного недільного ранку, коли місто прокидалося повільно, подібно до старовинної пісні, Олександр запросив Катерину на прогулянку до старої річки, що вела свої тихі води через центр міста. Вони йшли вздовж узбережжя, милуючись ніжним мерехтінням ранкового світла. Коли Олександр несподівано зупинився і подивився прямо в очі коханої, він сказав: «Знаєш, Катерино, кожна хвилина, проведена з тобою, наче ріка, що спокійно тече крізь життя. Вона несе в собі мудрість і силу, змінюючи все навколо, але завжди залишаючись собою».
Її очі заблищали від сліз. Не від смутку, а від розуміння, що він говорить про їхню спільну історію, про всі ті випробування, які вони пройшли разом. Ці прості слова стали для неї закликом відкритися ще більше, прийняти всі невдачі і радісні моменти, що складали мозаїку їхніх днів. Пройшло декілька місяців, і, незважаючи на всі труднощі, пара навчилася жити разом, підтримуючи одне одного у моменти сумнівів. Їхні дні були наповнені не лише спільними планами, але й численними маленькими радощами, разом готували вечерю, слухали улюблену музику, сміялися над старими спогадами. Катерина навіть відкрила для себе нове хобі – написання віршів, у яких відображалися її внутрішні переживання. А Олександр, надихнувшись її творчістю, почав писати невеличкі оповідання про любов, що народжується серед повсякденних випробувань. Однак життя не завжди було гладким. Одного дня, коли здавалося, що всі негаразди залишились далеко позаду, з'явилася нова загроза для їхнього спокою. Олександра запросили на важливу зустріч з потенційними інвесторами, яка могла визначити майбутнє його книжкового магазину. Це був вирішальний момент, і він знав, що багато чого залежить від цієї зустрічі. Протягом кількох днів він готувався, перечитував бізнес-плани, вдосконалював презентацію, але щоночі сумні думки все ще поверталися в його розум, нагадуючи про ризики і невдачі минулого. Катерина, розуміючи важливість цієї події, підтримувала його кожним можливим способом. Вона створювала атмосферу спокою в домі, організовувала невимушені бесіди, нагадуючи, що кожний виклик – це лише чергова сходинка на шляху до успіху. Одного вечора, за кілька днів до зустрічі, вона сказала: «Пам'ятай, кожна мить твого життя, навіть найскладніша, робить тебе тим, ким ти є. І я вірю, що ти зможеш перемогти всі труднощі, адже твоє серце сповнене сили та мудрості». Ці слова стали для Олександра справжнім оберегом. Він відчув, що поруч з ним є не лише кохана людина, але й справжній партнер, який допомагає зібрати сили всі в одну велику та міцну надію. Зустріч з інвесторами пройшла в атмосфері напруженого її очікування. Але завдяки підтримці Катерини та власній наполегливості Олександр запропонував свою ідею так, як ніколи раніше. Розмови були важкими та вимагали компромісів, проте він відчував, що кожне слово, промовлене з вірою в успіх, залишало слід у серцях слухачів. Пройшло кілька тижнів після цієї зустрічі, і результати почали надходити. Олександру вдалося отримати необхідне фінансування, а його книжковий магазин поступово набував популярності серед місцевих жителів. У цей час любов між ними ставала все міцнішою. Вони розуміли, що кожне випробування, кожна перешкода лише додає ваги їхньому зв'язку, роблячи його глибшим і справжнім. У цей період вони вирішили разом зробити невеличку подорож за місто, щоб відновити сили та відчути ритм природи. Вирушивши на стару загороджену дорогу, вони опинилися серед мальовничих полів і зелених пагорбів, де час ніби зупинився. На узгір'ї, серед квітучих садів, Олександр запропонував провести невеличкий пікнік. Сидячи на м'якому килимку, вони ділилися думками про минуле, теперішнє і майбутнє, з кожною хвилиною відчуваючи, як їхні душі
знаходять спільність. «Дивись, як природа відновлюється після дощу», – мовив Олександр, дивлячись на сяючі краплинки, що блищали на зелених листках. «Ми, як ці рослини, теж маємо змогу відродитися і зростати, попри всі негаразди». Катерина слухала його, відчуваючи, як кожне слово проникало в її серце, наповнюючи вірою та впевненістю. Вона розуміла, що життя складається з маленьких чудесних моментів, які навіть коли здається, що все проти тебе, створюють нову для майбутніх перемог. Незважаючи на зовнішні успіхи, внутрішній світ кожного з них залишався складним і багатогранним. Катерина продовжувала писати свої вірші, в яких відображалися її роздуми про любов, втрати та надію. Вони часто ставали об'єктом обговорень серед друзів, а навіть місцеві критики визнавали, що її слова торкаються найглибших струн людської душі. Олександр, надихнувшись творчістю Катерини, починав експериментувати з новими жанрами, створюючи розповіді, де кожен герой, як і він сам, шукав сенс у житті, незважаючи на всі перешкоди. Та доля іноді підкидає випробування, про які ніхто не може й подумати заздалегідь. Одного дня, коли все здавалося ідеальним, Катерину несподівано запросили на виставку за кордоном. Запрошення, яке могло відкрити їй нові горизонти. Це був надзвичайний шанс для її творчості, але разом із ним прийшов і сумнів, чи варто їй тимчасово залишити Олександра, навіть знаючи, що їхня любов вже зміцнилася через всі труднощі. Ніч перед від'їздом була наповнена тихою тривогою і невимовними словами. За вечерею вдома при м'якому світлі свічок Катерина і Олександр сиділи поруч, немов дві половинки єдиного цілого. «Я отримала запрошення виставити свої роботи у Франції», – тихо сказала вона, боячись, що її голос може зрадити справжній біль розлуки. Олександр мовчки слухав, відчуваючи, як кожна мить розривалася на частини. Він знав, що це великий шанс для неї, але водночас серце стискалося від думки про розлуку. «Катерино», – нарешті промовив він, – «я розумію, наскільки це важливо для тебе. Твоя творчість заслуговує на те, щоб розцвісти у всесвітньому просторі. Ми обов'язково знайдемо спосіб бути разом, навіть якщо доведеться розлучитися на деякий час». Слова Олександра стали для неї джерелом сили. Вона обійнялася і мовчки сказала, що їхня любов витримає всі ці відстані і час. Розставання виявилося складним, випробування для двох. Катерина поїхала у Францію, де на виставці її зустріли з великим успіхом. Її роботи викликали захоплення і визнання серед людей, яким було й важко навіть догодити, а кожна нова зустріч із заможними критиками та іншими митцями нагадувала їй про її талант. Проте кожного вечора, коли вона поверталася у готель, сум охоплював її. Думка про Олександра не давала спокою. Між тим Олександр продовжував працювати над розвитком свого книжкового магазину. Він організував літературні вечори, зустрічі з місцевими авторами та студентами, надаючи всім можливість поринути у світ літератури. Але навіть серед нових успіхів його думки завжди поверталися до Катерини. Він знаходив у кожному рядку своїх оповідань її образ, немов доказ того, що справжня любов не знає меж. Через кілька місяців розлуки, коли листи та дзвінки стали єдиним містком між їхніми серцями,
настав час довгоочікуваної зустрічі. Катерина повернулася додому, і її перші кроки по знайомих вулицях викликали хвилю емоцій. Олександр зустрів її біля залізничного вокзалу і, побачивши її, він миттєво зрозумів, всі випробування, всі розлуки лише закріпили їхню любов. У теплих обіймах вони забули про всі негаразди і сумніви, зосередившись на тому, що справді важливо, на взаємному порозумінні, підтримці та щирості. Вони сиділи разом, спостерігаючи, як місто оживає під заходом сонця. Обидвоє зрозуміли, що їхній шлях не буде легким, але кожна спільна хвилина, кожен здоланний виклик роблять їхній зв'язок ще сильнішим. Знову повернувшись до спільного життя, Катерина та Олександр з новою енергією взялися за побудову спільного майбутнього. Їхні дні були сповнені рішучості, творчості та любові. Вони разом створювали плани, відкриття нової виставки, розширення книжкового магазину, організація літературного фестивалю для молодих талантів і таке інше. Кожен з них знав, що шлях може бути вимогливий, але разом вони готові були зустріти будь-які труднощі. У своїх розмовах вони говорили про те, що навіть найтемніша ніч обов'язково змінюється ранковим світлом. Катерина знаходила в словах Олександра натхнення, а він у її безмежній вірі та творчості. Разом вони плели мрії про спільне майбутнє, де кожен день буде, як нова сторінка великої книги, написаної з любов'ю, терпінням і вірою в краще. Таким чином, життя принесло їм не лише радості, а й численні випробування, які кристалізували їхню любов і робили її ще глибшою. Кожен подоланий бар'єр, кожна розлука і кожне випробування стали доказом того, що справжнє почуття здатні витримати всі бурі долі. Катерина та Олександр зрозуміли, важливо не те, як багато випробувань насувається, а як сильно ми готові боротися за те, що нам дороге. На тлі змін і життєвих викликів вони відкрили для себе нове значення любові, як сили, що лікує, надихає і дає сили рухатися вперед. І хоча на їхньому шляху ще було багато невідомого, вони разом дивилися в майбутнє з упевненістю, що кожний новий день несе в собі можливість зростання, нових зустрічей і відкриттів. Під час однієї з вечірних прогулянок, коли місто знову загорілося мерехтивими вогнями, Олександр несподівано запропонував: «Давай створимо свій маленький такий шлях кожного року в день, коли ми вперше зустрілися, повертатися сюди і згадувати всі ті моменти, що зробили нас сильнішими». Катерина посміхнулася, згадуючи той незвичайний ранок, коли апельсини стали символом нового початку. Вона погодилася, і їхній, немов ритуал щастя, став особливим нагадуванням про те, що кожна мить варта того, щоб її цінувати. Пройшли роки, і кожна нова сторінка їхнього спільного життя була наповнена як радістю, так і випробуваннями. Вони розуміли, що любов – це не лише казка з щасливим кінцем, а безперервна подорож, де кожен день – це нова пригода, нове випробування і нова перемога. І хоча доля часом випробовувала їх на міцність, кожен раз вони знаходили в собі сили підтримувати один одного, знаходити в собі нові сили для подолання труднощів і творити разом чудесні речі. Таким чином, історія Катерини та Олександра продовжувалася, наче незліченна низка барвистих акварельних мазків, що разом створювали справжній шедевр. І хоча шлях був сповнений тернистих моментів, вони з кожним кроком розуміли, що справжня любов
здатна подолати будь-які перешкоди, адже вона народжується в щирості, взаєморозумінні та бажанні жити повноцінно, незважаючи на всі негаразди.